дня. Я рада вітати вас на телеканалі Миколаїв. В ефірі програма «Це вас хвилює». Сьогодні ми поговоримо про ті реформи, які відбуваються у сфері юстиції, у сфері реєстрації нормативних та цивільних актів і про ці реформи, про ці нововведення, які сьогодні ми спостерігаємо і на які очікуємо, поговоримо із нашим гостем. У нас в студії Роман Іванович Везняк, начальник Головного територіального управління юстиції у Миколаївській області. Доброго дня, Романе Івановичу. Рада вітати вас теж у нашій студії. Одразу ж нагадую, ми у прямому ефірі і номер нашого телефону 76-92-42. Будь ласка, телефонуйте і ставте свої запитання, коли вони у вас виникатимуть. Отже, Романе Івановичу, сьогодні ми можемо спостерігати, що дійсно реформування у роботі управління юстиції відбуваються дуже помітні. Зокрема, працюють численні інтернет-сервіси. Давайте розпочнемо з розповіді про них. Так, дійсно, за ініціативою Міністерства юстиції України, безпосередньо міністра Павла Петренка, було запроваджено ряд онлайн-сервісів в нашій державі. Мін'юст – це перше міністерство, яке відмовилося від закритості і відмовилося від монополії на володіння інформацією. На сьогоднішній день відкриті абсолютно всі реєстри, оператором яких є Міністерство юстиції, і на відповідному сайті в розділі онлайн-сервісу Мін'юсту забезпечено доступ будь-якої зацікавленої особи до даних сервісів. Я хотів би наголосити на те, що дані сервіси працюють 24 години на добу і 7 днів на тиждень. Є інформація, яка надається безкоштовно, але є інформація, яка оплатна. Оплатити може за допомогою банківської картки і отримати інформацію, не виходячи з дому, маючи лише комп'ютер і доступ до мережі інтернету і банківської картки. Наприклад, інформаційна довідка стосовно стану нерухомого майна коштує там біля 20 гривень, це вже з банківською комісією. Раніше вона коштувала там біля 34 гривні і більше, але найголовніше, що людині на сьогоднішній день не потрібно йти до чиновника. Людина... Не потрібно затребувати якісь довідки, подавати якісь запити. Не треба довідку йти, не треба стояти в черзі, не треба витрачати свої кошти для того, щоб поїхати до чиновника і отримати цю довідку. А найголовніше, не треба сплачувати хабара, якщо вам ця довідка треба терміново. А як швидко можна отримати інформацію? Тобто одразу ж? Чи так, є одразу. Якийсь час на обробку? В принципі, запиту? Якщо у вас є електронно-цифровий підпис, дуже швидко. Якщо у вас нього немає, вам треба пройти процедуру реєстрації на сайті. В принципі, розібратися і пройти процедуру реєстрації, у них хвилин 15 достатньо. Угу. Але це одноразово треба? Одноразово. Якщо ви вже зареєструвалися, потім ви вже можете заходити під паролем, який вам надано, дуже швидко. За нашою інформацією, за нашими особистими тестами цієї системи, в залежності від пікових навантажень на систему, отримати інформацію можливо максимум до 7-12 хвилин. Але, наприклад, в позаробочий час, в нічний час, на отримання цієї інформації достатньо біля 1,5-2 хвилини. Тобто навантаження менше, інформація обробляється швидше. Ми розуміємо, чим більше користувачів сидить для того, щоб отримати інформацію, тим більше витрачається часу. Але, я думаю, що все ж таки, якщо це навіть 15 хвилин, то це все одно менше, ніж раніше людина повинна була вийти. Треба поїхати в управління або в органи реєстрації. Да, з дому сісти в маршрутку, заплатити 4 гривні за проїзд, приїхати і узнати, що сьогодні захворів державний реєстратор, і нема кому йому допомогти. Сьогодні, будь ласка, користуйтеся і беріть. Ще одна новація завдяки доступу до цих онлайн-сервісів. Міністерство юстиції і уряд надав дозвіл всім державним органам підключитися безкоштовно до даних реєстрів. І сьогодні, коли людина приходить до тієї чи іншої державної установи для задоволення своїх якихось прав, свобод або інтересів, подаючи пакет документів, якщо одним із таких документів є довідка з відповідних реєстрів, до яких підключений орган влади, то орган влади не вправі вимагати від людини надання такої довідки. Наприклад, давайте наведемо якийсь приклад, щоб краще було зрозуміло. Як може бути пов'язано? Давайте самий простий момент. Такий якийсь життєвий ситуації. Раніше був витяг щодо стану юридичної особи. Наприклад, якийсь підприємець приймає участь у конкурсних торгах на надання або товарів, або послуг тій чи іншій державній установі за державні кошти. Раніше в тендерну документацію він повинен був покласти витяг, який він отримував у державного реєстратора. І дуже часто було, коли підприємці
забували, або часу не хватало. І ось тут виникали корупційні моменти. Їм треба було сьогодні подати документи, бо завтра пакет буде не повний. Сьогодні вже комітет з конкурсних торгів державних установ не вправі вимагати підприємства цю довідку. Ви підключені? Візьміть, будь ласка, самі. І зайдіть в реєстр, перевірте, да. І зробіть собі. Якщо людина, наприклад, приходить до квартирного відділу щодо задоволення свого питання на постановку на квартирний облік, раніше треба було витяг, що ти не володієш або володієш і маєш право на розширення своїх прав на житло. Зараз, сьогодні, вибачте, орган самоврядування підключений до реєстру? Підключений. Візьміть самі і положіть. Людина не повинна вам приносити те, що ви можете отримати самостійно. Я думаю, що це вже є плюс. І ну, звичайно, найголовніше, це безумовне спрощення. Що за середньостатистичним аналізом, який провели міжнародні антикорупційні організації, відкриття реєстрів дало змогу поставити хрест на майже 42 мільйонах корупційних гривень. Ось. За різними оцінками громадських інституцій, бюджет, корупційний бюджет оцих довідок, витягів і виписок, які раніше були, він сягав по нашій державі майже 42 мільйони гривень. Сьогодні поставили хрест, тому що, ну, немає вже за я що думаю, що комп'ютер хабарів не бере. Да? Так. Роман Іванович, ви порушили вже тему конкурсних торгів, тендерів тощо. І отут, щоб продовжити вже цей напрямок, постає у мене питання і пов'язане з онлайн-сервісом. Наприклад, якщо говорити про реалізацію арештованого майна за допомогою інтернет-торгів, це як відбувається? Так, дійсно, запроваджена нова система, також через електронний реєстр, називається СЕТАМ, це система електронних торгів арештованого майна. Раніше ми знали, що у нас була примусова реалізація майна, яка відбувалася внаслідок процесуальних дій державного виконавця. Да? У боржника забиралося майно, на нього направлялося стягнення. І раніше даною реалізацією займалося декілька приватних підприємств. І у нас, як у працівників, і у громадськості, дуже виникало багато запитань щодо прозорості проведення торгів, щодо можливості доступу громадянина до проведення аукціонів, і щодо чесності проведення цих аукціонів. Сьогодні держава сказала все, досить. Ми створюємо електронну інтернет-площадку, на якій відбувається продаж всього арештованого майна в державі. І доступ може мати бути доступ хто також бажаючи. Людина має за допомогою простої мережі інтернет. Ви реєструєтеся, ви сплачуєте внесок, який там встановлений за організацією лота. І саме найголовніше, що раніше підприємства, які проводили організацію торгів з реалізацією майна арештованого, вони встановили самі час аукціону. Це можливо було бути година або дві. Сьогодні держава встановила 3 доби. 3 доби йде аукціон. Це ну, для чого зроблено? Це неможливо, оскільки електронно все ви маєте можливість. Так, ви маєте бажання прийняти участь у купівлі того чи іншого лоту. Ви ввечері прийшли додому, поїли, включили інтернет, побачили, хто які особи поставили ставки. Крім того, нема персоналізації особи. Є особа 1, є особа 2, є особа 3. Для того, щоб також зменшити можливі корупційні ризики і зговір. Ви бачите, що хтось поставив ставку більше, у вас є своя можливість, ви приймаєте участь далі у аукціоні. Потім ви, коли аукціон закінчується, оголошується переможець торгів. Це та особа, яка надала найбільшу кількість грошей. Найбільшу ставку. Да, найбільшу ставку. Запропонувала. Він вважається переможцем. Є певний проміжок часу, за який він повинен сплатити повну суму. Якщо він це не сплачує, аукціон припиняє свою дію, заново торги і так далі. Але що головне? Головне, що сьогодні ми побачили, що те майно, яке раніше не реалізовувалося, маленькі там стільці, столи, якісь побутові речі, сьогодні реалізуються. Ну, знову ж таки, можемо зрозуміти, людина, яка могла би придбати собі стілець або там канцелярське якесь приладдя, вона ж не буде йти на аукціон заради такої дрібниці. Ну, по-перше, він не мав змоги піти до аукціону. По-друге, дуже невелика кількість людей взагалі знали, де знаходяться ці підприємства. Третій момент, дуже велика кількість скарг була, коли громадяни просто приходили до цього підприємства. Двері були зачинені, їх просто не пускали для того, щоб не допустити їх до проведення аукціону. Сьогодні це доступ рівень забезпечено. Крім того, я ще хочу сказати, що за аналізом 2015 року
на 30% грошей було більше перераховано до державного бюджету. Тобто після введення цієї системи електронних торгів? Після цієї системи, аніж за результатами торгів, що відбувалися раніше. І це, можливо, основний показник того, що деякі скептики і прихильники старих систем говорили, що ця система не буде працювати, що це дуже погано. Сьогодні вона працює, вона показує свої результати. Ось на сьогоднішній день давайте просто побачимо, що робиться в Миколаївській області. Значить, ми передали більше ніж на 38 мільйонів майна на реалізацію. І вже пройшли торги на 13 мільйонів, більше ніж 13 мільйонів реалізація відбулася. А це значить, що і стягувачі отримали певні кошти, і банківські установи певні кошти отримали, і держава отримала бюджет певні кошти, і система працює. Дякую, я думаю, що з цим ми розібралися і продовжимо далі про інші онлайн-сервіси. Зокрема, сьогодні, і ми вже навіть в ефірі теж починали говорити про це, є можливість реєстрації через інтернет заяв щодо реєстрації цивільного стану, актів цивільного стану. Як це відбувається, які саме акти цивільного стану можна зареєструвати, подавши заяву через інтернет, і, ну, власне, як проходить ця процедура? Ну так, наприкінці 2015 року ми ввели ще один пілотний проєкт. Наш підтримав уряд на реалізацію пілотного проєкту. Це стосовно надання заяви на реєстрацію шлюбу через мережу інтернет. Всі ми знаємо, що згідно нашого законодавства ми маємо право сьогодні реєструвати шлюб у будь-якому виді державної реєстрації акцій цивільного стану нашої держави. Незалежно від місця проживання. Незалежно від місця проживання. Але ж, все ж таки, все одно молодому подружжю, які виявили бажання укласти шлюб, треба було разом прийти до відділу ДРАЦ в робочий час, подати документи, підписати заяву і чекати певного проміжку часу, законодавство встановлює місяць, да, на реєстрацію шлюбу. Все, ну, все було гаразд. А якщо людину не відпускають з роботи? А якщо один член подружжя мешкає в іншому місті або працює в іншому місті, аніж вони обрали як місце реєстрації, що робити? Яким чином задовольнити своє право? Сьогодні держава дала можливість. Будь ласка, скануйте документи. Через наші сайти заходьте до відповідного відділу ДРАЦ. Направляйте скановані документи, залишайте свій номер телефона або адресу електронної пошти. З вами зв'язується відповідальний працівник, який перевіряє документи, надає вам консультацію, чому, чи можливо ви щось забули досканувати. Якихось документів. Чи можливо там погана скан-копія, чи можливо додатково щось треба. І ви обираєте час і місце реєстрації свого шлюбу. Після проходження терміну ви приходите до відділу державної реєстрації цивільного стану, надаєте відповідальному працівнику оригінали документів. Відповідальний працівник звіряє, що ці оригінали документи відповідають тим документам, що ви надали як скан-копію. Ви ставите підпис під заявою. Заява вже зареєстрована в електронній базі, але ви скріпляєте її своїми підписами. В разі, якщо ви скріпили своїми підписами, тут же відбувається державна реєстрація акту цивільного стану як шлюб. Все, люди виходять одружені. І маю надію задоволені. Наскільки, ну, я думаю, що для багатьох молодих людей це дійсно спрощення життя, тому що, як ви правильно зазначили, подавати заяву треба було виключно в робочий час, коли комусь дійсно важко відпроситися з роботи. Ви знаєте, у нас драці працювали і в суботу, да, але ж все одно людині треба було витрачати власний час на похід до чиновника. Знову ж таки, черги, все ми це розуміємо. Приходиш, там черга, чекай, стій. І саме найголовніше, чому людина повинна ходити до чиновника? Людина не повинна ходити. За все це можна сьогодні. Зустріч чиновника повинна бути мінімальною. Тоді не буде підґрунтя для можливих якихось порушень і так далі. Наскільки вже багато громадян, можливо, скористалися цим сервісом? Або ви просто бачите, наскільки він затребуваний в цьому людей? Ви знаєте, є. Тенденція до використання даного сервісу по місту Миколаїв особливо є, але все ж таки більшість осіб, які скористувалися даним сервісом, це є покоління молодих людей віком до 23-24 років. Можливо, це саме представники того майбутнього покоління, як ми кажемо, покоління гаджетів, да, які можуть користуватися комп'ютером, у яких є сканер, у яких є доступ до мережі інтернет. Але я хочу зазначити, що ми будемо говорити ще про створене бюро правової допомоги, і в усіх районних центрах будуть створені відповідні бюро, відповідні там робочі місця, і навіть ті люди, які не мають вдома
комп'ютеру, сканеру, мережі інтернет, не мають навичок користування даної техніки, вони зможуть також прийти в відповідне бюро, не в ЗАГС, і подати також документи. Я думаю, що таких людей буде більше. Поговоримо ще про бюро обов'язково, тим паче ми анонсували вже їх створення і поговоримо про їх переваги ще сьогодні. Але щоб вже логічно продовжити тему електронних систем, електронних послуг, сьогодні в Україні впроваджено систему електронний апостиль. Апостиль – це теж була велика проблема, скажімо, для громадян. Треба було їхати, вести документи для того, щоб проставити апостиль, подавати документи до міністерства. Що таке електронний апостиль? Як взагалі зараз працює ця система? Ну, давайте спочатку скажемо людям, що взагалі, що таке процедура апостилізації. Так. Да, це процедура, яка забезпечує визнання документів держави України за кордоном. Тобто перекладені документи? Не тільки перекладені. Це ставиться відповідна відзначка, і цей документ приймається іншими державами, як такий, що використовується на теренах інших держав. Хто користувався даною проблематикою? Особи, які навчалися за кордоном. Особи, які вирушали на роботу за кордон. Особи, які виїжджали на постійне місце проживання за кордон. Особи, які виїжджали з можливості стажування на певні там, міжнародні конференції і так далі, і тому подібне. Особи, які використовували право лікування за кордоном. Дуже велика кількість осіб. Багато категорій громадян, як ми бачимо, так, велика категорія осіб. Раніше апостилізацію проводило виключно Міністерство юстиції України. Людині потрібно було сісти на потяг, поїхати до міністерства, відстояти в черзі, здати документи, в визначений строк приїхати, знову стояти в черзі і отримати цей документ. Сьогодні ми ввели нову процедуру, відповідно до міжнародних договорів, електронний апостіль. Людина приходить до відповідного відділу ДРАЦ Миколаївської області, а у нас дану послугу надають майже всі відділи ДРАЦ, здає документи, відповідальний працівник тут же, він йде до банківської установи, сплачує адміністративний збір за проведення апостилізації. Документи відправляються засобами електронного зв'язку до Міністерства юстиції, відбувається апостилізація, повертаються ці документи, людина приходить і забирає ці документи, все документи у неї на руках. В середньому одна доба витрачається на цю процедуру. Людина сплачує в середньому 50, трошки більше 50 гривень за цю процедуру. Це платна послуга? Так, це платна послуга, вона сформується до державного бюджету. Але я думаю, що перебуваючи в місті Миколаєві, отримати послугу цю за одну добу, сплативши трохи більше 50 гривень, це краще, ніж купити квиток на потяг. Не тільки в місті Миколаєві, а районні органи РАЦ теж можуть це робити. Так, райони, навіть в Миколаїв не треба їхати. Сплатити там квиток на потяг, поїхати в місто Київ і не знаючи, чи відстоїш ту чергу, чи попадеш ти до чиновника, щоб здати документи. Я думаю, що я хочу сказати, що вже дуже велика кількість людей скористаються цим правом. В середньому, наприклад, по обласному відділу ДРАЦ, в середньому протягом одного робочого дня звертається біля 20 осіб по питанням проходження апостилізації документів. В принципі, велика кількість осіб вже звернулася до Южноукраїнського відділу ДРАЦ, Южноукраїнської міської управління юстиції, вже звернулися люди до Первомайського відділу ДРАЦ. Тому я думаю, що чому в Миколаєві все ж таки більше? Тому що певний блок документів повинен бути перекладений, да? І у нас велика кількість підприємців діє на теренах Миколаєва, які надають послуги допомоги працевлаштування, наприклад, за кордоном. Можливо, за того, що люди все ж таки приїжджають в Миколаїв, вони звертаються до обласної відділу відразу. Але ми бачимо, що найголовніше – це швидкість, це зручність, це економність. Так. І ще одна процедура, про яку вже чимало говорили і у засобах масової інформації, ми висвітлювали це проєкт, коли вручення свідоцтва про народження дитини відбувається безпосередньо у пологовому будинку. Раніше ми неодноразово висвітлювали тему процедури реєстрації народження, говорили про терміни, в які треба вкластися, і завжди наші глядачі телефонували з питаннями, чи можна це спростити, тому що для молодих батьків це було часто незручно. Сьогодні
Свідоцтво вручають прямо у пологовому будинку. Не, як же це стало можливим? Мабуть, найприємніший такий проєкт. Значить, в листопаді 2015 року ми почали запроваджувати проєкт реєстрації дитини за місцем її народження. Перші проєкти стартували саме в місті Миколаєві, це третій пологовий будинок, перший, другий. Відкриття було урочисте, приймали участь і голова облдержадміністрації Вадим Іванович Меріков, і Миколаївський міський голова Асан Федорович, і народні депутати були присутні. І ми робили аналіз, чи подобається людям цей проєкт. Паралельно з цим проєктом працює традиційна система реєстрації дитинки у відділі ДРАЦ. Коли ми побачили, що даний проєкт користується попитом громадян, ми вийшли з пропозиції до Міністерства юстиції розширити даний проєкт на терени всієї Миколаївської області. Сьогодні з задоволенням можу пояснити, що сьогодні вже в кожному пологовому будинку, де народжується дитина, працює даний сервіс щодо реєстрації дитини в пологовому будинку. Як це відбувається? Це зараз працює постійно, чи тільки під урочисті якісь дуже дати просто. Відбувається? В наших пологовому будинку працюють декілька годин кожного дня працює наш працівник, який, відповідно, з допомогою працівників медичного закладу рекомендує або рекламує жіночці, яка лежить, або іншим членам родини, батьку, які супроводжують, повідомляє про те, що є такий проєкт. Якщо мати нова або батька згодні скористатися даним проєктом, вони подають документи даній працівниці, працівниця забирає ці документи, відбуває відділ ДРАЦ, опрацьовує документи, виписує всі свідоцтва про народження дитини, на слідуючий день приїжджає до пологового будинку, вручає одному з батьків дане свідоцтво про державну реєстрацію. Батько ставить підпис. І саме головне, що я хочу зазначити, ця процедура відбувається абсолютно безкоштовно. Абсолютно безкоштовно. Державна реєстрація народження дитини відбувається безкоштовно. Сьогодні я вже маю статистику, що більше 51% породіль скористалися даним правом. Я думаю, що далі більше буде, тому що це більше статистика міста Миколаєва. Ви знаєте, хто не користується? Можливо, не користуються ті, хто не визначився ще з іменем дитинки. Можливо, там є ще якісь там причини, там, наприклад, нема з собою документів, і в час, який знаходиться жіночка в лікарні, нема змоги ці документи привезти, да, з дому. Але що головне, цей проєкт направлений на те, щоб захистити молоду мати в той момент, коли в неї нема можливості ходити до відділу одразу. Ну, все добре, якщо є батько, і батько також може звернутися до реєстрації. Якщо жінка одна, а якщо, не дай Боже, дитинка хвора, як вона піде до відділу ДРАЦ? З ким вона залишить дитину? А держава виставляє певний термін – 30 днів на реєстрацію. Так. Якщо ти його пропустив без поважних причин, є адміністративна відповідальність. Так навіщо встановлювати людини якісь межі, якщо держава може надати цей сервіс безпосередньо в пологовому будинку? І сьогодні ми надаємо. Я думаю, що найближчим часом у нас всі породілі будуть використовувати право реєстрації в пологових будинках. І ну, це буде дійсно позитивний момент в нашому житті. Так, дійсно, це приємний момент. І наша програма, на жаль, добігає вже свого завершення. Маємо буквально 3 хвилини. Наостанок хотілося б поговорити дійсно про створення бюро, про яке ви вже говорили, які теж нададуть багато можливостей для громадян, які будуть туди звертатися. Так, дійсно, сьогодні запровадження урядом програма ліквідації районних, міських, міськрайонних управлінь юстиції, і на їх матеріальній базі будуть створені бюро місцевих центрів надання безоплатної правової допомоги. У нас система надання безоплатної правової допомоги вже працює, у нас є регіональний центр, у нас є 3 місцеві, 2 Миколаївські, 1 Вознесенський центр, і сьогодні буде з цих місцевих центрів розлучена галузь їхніх бюро. В кожному районному центрі ми очікуємо створення відповідного бюро. 18, я думаю, будуть створені. Почати вони повинні працювати 1 червня 2016 року.
Дане бюро це буде виключно такий державний сервіс для громадян, куди громадянин може звернутися, отримати первинну правову допомогу, вторинну правову допомогу, якщо треба людині, і він має право на отримання безкоштовного адвоката. А також буде забезпечені безкоштовні робочі місця з онлайн-сервісами Мін'юсту. Ми вже відкривали 21 числа на базі 1-2 центру такі робочі місця, коли людина, про це, що ми говорили, не маючи вдома комп'ютеру, інтернету, вона може прийти в бюро правової допомоги і безкоштовно нададуть комп'ютер, папер, сканер. А консультацію? І консультацію. Якщо ви можете самі працювати з технікою, сідайте і працюйте. Якщо ви не можете, сяде відповідальний працівник, який допоможе вам отримати відповідну інформацію, і це буде абсолютно безкоштовно. Ми впевнені, що дане мережа бюро запрацює вчасно, це буде дійсно високоякісний державний сервіс, а всі працівники будуть залучені на умовах відкритих конкурсів з залученням міжнародних кадрових агенцій, які будуть оцінювати людей, що будуть там працювати. Тому що працювати в бюро буде престижно і морально, і матеріально. Я дякую вам, Романе Івановичу, за сьогоднішню зустріч. Багато ми встигли висвітлити. Те, що не встигли, я сподіваюсь, ми продовжимо у наступних ефірах. Дякую. Нагадую вам, шановні глядачі, сьогодні гостем студії програми «Це вас хвилює» став Роман Іванович Везняк, начальник головного територіального управління юстиції у Миколаївській області. Залишайтеся і надалі з телеканалом «Миколаїв», щоб знати більше. Ми завжди працюємо з вами і для вас. На все добре.